Feel it. Хорошо, ебать. Из японцы, китайцы, хрызы. Окей. Окей. Автомат непоганий. Блядь, векс ебаный. Векс та снайпа. Снайпа непогана. Це німці. Хочеш вір, хочеш ні, але це німці. Або німці, або іспанці. Або німці. Один прокрибнув наверх. Ох, єбать, я схлопотав. Нихуя себе, блядь. Снайпа. Один до нас лівий. Та ну нахуй. Окей. Okay. Це якийсь дуже. Ну, чё, я ну, скажу так, більше ніж хлопці попалось. Мар. Хайві. Я ще лік забрав. Я зрозумів. Світлячком вбило. Йо. Візьму, блядь, вінтовку теж. І з долини нахуй. Він непогано тримається з таким-то ладаутом, блядь. Вихози. Це виживалка, якщо що. Я бачу. Та ну нахуй. Дома було тяжко. Тут у себе чувака. На тебе один такий зверху. Що це нахуй було, блядь? Ні, вони на. Вони на. Там один тільки грає, і все. Ні, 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 розгребуй. Вони виходять. Там не одні, вони виходять дуже гарно на рамплей. Ми їх ще ні разу не били, вони нас. Ну, ви двоє проти трьох. І в них один там. Спина! Окей. Тільки в нього він ставниці. Там ззади. 2-1. Ух, молодець. 1-1. Регенця. Хай, майже, майже. Молодець, оце був хедшот просто. Муа. Баф один до вас. А, вони.
тобі в спину стрибає шотган. Молодець, там ще один виходить. Блять! Блять, ще один патрон, бо я би, блять, вибив їх нахуй. Тупо нахуй не вистачило одного патрона. Розмін. Ноль. А, мінус один. Мінус один. І один в нас не появиться. Ні, мінус один. Хевік. Ноль, один з них не появиться. На міду, пішли би. Ульта, роздихайте. Єбать. Окей, один на один. Тільки в того шотгана всього нічого. Хевіки не віддай. Хевіки не віддай, чувак. А не віддає, мабуть. Тільки той ще в дюнах і цим, в балісі хлебу. Він до нього стрибає. А, ну все, до побачення. Ні, можна ні. Це колонія. Не колонія? Все, три. Ні. Мають бахнути з часом. Молодець, майже. Оце гарна граната, він не вийде там тепер. Ні, я рахую, що ця граната повне лайно. Вона не контрить зона. Є! Куди там він проти Final Web? Є, бля. Я не можу нічого їм зробити просто. Нічого. Мінус. Окей, розмін. Вона тут прибавить. Вершний. Блять, далеко. Далеко в'їбав. У мене тут був. У мене теж буде. Добре, але не добре. Блять, один роздамажений вийшов. Як мене вбило? Ти бачиш? Дюну, да, мене дюну не сиділо. Я хейви в'їбав, блядь, в Титана, його не перехуярило. Ти сюди? Що ти хочеш? Мав місті кслам? Що йому буде? Я, хорош. Є, блядь, останній. Близ, останній. Так. В нього ульта, в мене це немає. Так, в мене теж. Є, сука! На нахуй! Давай, встань.